Планета Кіно. Це щось. Будьмо. Я Девід. Джанін. Я щойно з такою кралею познайомився. Та ти що? Обережно! Трясся, ми когось били. О, Боже! Треба вшиватися просто зараз. Маємо викликати швидку. Ти ж бачиш, вона померла. Девіде! Це могло статися з будь-ким. Але сталося зі мною. Сталося з нами. Знаєш, скільки дають за втечу з місця? Хочеш до в'язниці? Ти ж типу журналіст. Дізнайся, що їм відомо. У місті орудує маніяк. Це схоже на його нове ідеально сплановане вбивство. Поліція налаштована серйозно. Вони копатимуть. У них немає ні машини, ні свідків. Це поки. Я десь бачила тебе. Ти знала її? Вона була моєю сестрою. Мені потрібні відповіді. Не втрачай пильності. Не дай загнати нас у пастку через якусь дівчину. Думаю, я знаю, як піймати вбивцю. Мені здається, вона нас викрила. Чому ти не сказав мені, що давно з нею знайомий? Ти що, бавишся у шпигуна? То ви знайомі? Ванесо, це мій сусід. Роберт, у що ви мене втягнули? Що ти ховаєш? Що ви ховаєте? Чи ти вирішив мене підставити? Ти з'їхав з глузду, Роберте. Ти не випадково опинився в тій машині. Девіде, нічого випадкового не буває. Це від самого початку. Хитро спланована гра. Ідеальне вбивство.